Нині марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Збройні сили України пішли у наступ на Харківщині і відновили контроль над 4 населеними пунктами. Це Верхня Роганка, Руська Лозова, Слобідське та Прилесне. Про це йдеться в вечірньому зведенні Генштабу. При цьому окупаційні війська намагаються наступати на 2 напрямках з Ізюму на Барвінкове та Слов'янськ. Із захоплених територій на Харківщині окупанти увозять мирних людей до Росії. При цьому дезінформують, що нібито Харків, Київ і Запоріжжя вже захоплені росіянами. На Донецькому напрямку окупанти продовжують наступ по всій лінії фронту, гатять з авіації та артилерії, всі сили кидають на захоплення Рубіжного та Попасної, не припиняють авіаударів і по захисниках Маріуполя, щоб заблокувати українські сили на заводі «Азовсталь». Російські війська завдали ракетного удару по Одещині. Пошкоджено злітно-посадкову смугу аеропорту. За інформацією прес-центру Сил охорони і оборони Півдня, використовувати її вже неможливо. Загиблих і травмованих немає. Кілька разів впродовж дня російські окупанти били крилатими ракетами по Синельниківському районі Дніпропетровщини. Це впритул до кордону з Донеччиною. За словами голови Дніпропетровської ОВА Валентина Резніченка, зранку прилетіло у фермерські склади місцевого агропідприємства. Ракета влучила у будівлю, де раніше зберігали зерно. 16 масованих артилерійських атак витримали міста та села Луганщини за минулу добу, повідомляє голова ОВА Сергій Гайдай. Багато будинків пошкоджено. Наразі відомо про 3 поранених та 1 загиблого. У Попаснянській громаді росіяни зруйнували школу та багатоквартирний будинок. Кількість жертв поки невідома. На Донеччині за добу окупанти вбили 4 мирних жителів, серед них дитина. Росіяни обстріляли 12 населених пунктів та зруйнували ще не менше 36 цивільних об'єктів. Це дані поліції Донецької області. Сьогодні там під обстрілами зазнали поранень 7 людей, серед них 3 дитини. Пошкоджено щонайменше 6 будинків. Сьогодні 30 квітня. Росіяни обстріляли чернігівських прикордонників. Мінометний обстріл з території РФ зафіксували в районі українського КПП «Сеньківка», повідомляють у Держприкордонслужбі. Усього було 40 пострілів, постраждалих немає. Водночас у районі прикордонних відділів Гірськ і Добрянка ворог вів повітряну розвідку. Сьогодні в Україні День прикордонника, День військовослужбовців, які 24 лютого першими прийняли бій з російською армією. Лише на Чернігівщині загинули 24 прикордонники, серед них сержант Богдан Назаренко. Він не дожив кількох тижнів, аби побачити 2 своїх синів, на появу яких дуже чекав. Історія героя від Артема Сорокіна. Тебе рибочка родной, добрий, хороший. Він дуже похож на нього, дуже. Глазки, бровки. Я теж, скажи, папкіни губки взяв. Папкіни впадинки, ушки. Ну, такий чернявенький, як папа, да? У кожній їхній рисі обличчя, у поглядах, у характерах, вона бачить в них його. Матвійчику та Захарчику ще немає місяця, але вже більше місяця, як немає їхнього тата, чоловіка Вікторії, прикордонника Богдана Назаренка. Просто жили, просто мечтали, просто строїли плани. Він був дуже добрий, він був дуже чесний, він був дуже відповідальний. Вона познайомилася з майбутнім чоловіком 10 років тому в Чернігові. Він просто підійшов до неї на зупинці, провів додому, потім випадково зустрілися ще раз. Він був вже у формі. Перше побачення, освідчення, за рік пишне весілля. Коли говорить, кольцо оденеться жені на палець, поцілуйте її руку. А Богдан забив. Забив поцілувати руку. Такой у меня переживательный был за все. Таким я тебе запомнила. Радостным, улыбающимся. 8 років мріяли про дитину, але завагітніти Вікторія змогла лише минулої осені. Ми знаємо, що я беременна. То ми знаємо, що це буде двойня. Щастя нашого границь не було. Це були такі емоції. І сльози, і радості. 24 лютого, коли Росія пішла війною на Україну, прикордонники були першими, хто тримали бій. Сержант Богдан Назаренко пішов на службу зранку. Далі 2 тижні боїв, Чернігів був у круговій облозі. Він рідко виходив на зв'язок, вона чекала, бодай, якоїсь звістки. Він мені говорив, завтра я ухожу в наряд на сутки, без телефону. Мені, говорить, його брати не можна.
поэтому связи не будет. Игорь, мне точку просто пришли, точечку пришли, мне смайлик. 14 березня Богдан разом з іншими прикордонниками виконував бойове завдання з оборони стратегічної висоти на околиці Чернігова та виявлення диверсантів. Майор Юрій Хорошок керував групою. Ми спостерігаємо групу озброєних осіб в кількості приблизно 7-8 чоловік. Мною було подано команду до бою, неочікувано з правого боку від наших позицій, а саме з боку Денісслужби безпосередньо штаб-сержант Назаренко, пролунав глухий постріл. Це був снайпер, каже командир. Наші воїни розбили групу противника, але Богдана було не врятувати. Богдан, він був дуже життєрадісний, багато шуткував, постійно посміхався. І, ну, його можна було зрозуміти, дружина. Вона була вагітна, і він очікував на поповнення родини, і від цього був дуже задоволений. Дружині, що була на 9-му місяці вагітності, її брат попросив не говорити. Вона 2 тижні обривала телефони його побратимів, шукала чоловіка як тільки могла, потім він їй наснився. Сьогодні такий світ, таке сонце. І він так улыбається, такий красивий-красивий, такий радісний. Ну, це вже мені снилося тоді, коли його не було. Вже його не стало тоді, але я не знала. Дізналася випадково, від подруги. Вона мені навела координати, говорить, їх розстріляли, держись, говорить. Пологи були передчасними. Вже наступного дня на світ з'явилися Матвій та Захар. Зараз разом із бабусею вони переїхали у крихітну квартиру у Ніжині, зареєструвалися переселенцями. Вікторія не приховує – важко. Родині Назаренко допомагають волонтери та Богданові побратими. Сьогодні, у день прикордонника, вона поїде у рідне село чоловіка. Вперше після смерті на його могилу. Всі на цей праздник місті відмічали. Завжди. Сьогодні у їхній день, кажуть чернігівські прикордонники, він разом з ними. Для нашої прикордонної родини він завжди живий, він завжди з нами. І коли є стрій, він завжди з нами в строю. Дуже хотілося б, щоб його діти виросли на землі без окупантів. І щоб вони гордились своїм батьком. Артем Сорокін, Євген Задоя, Чернігівщина. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. На Київщині виявили ще одне захоронення із закатованими людьми. На території Бучанського району, поблизу села Мироцьке, Національна поліція знайшла тіла 3 чоловіків. Окупанти їх мордували, а потім жорстоко вбили. Загиблі були у цивільному одязі із зав'язаними скотчем очима, кінцівки з наскрізними кульовими пораненнями. Тіла поки що не вдалося ідентифікувати, адже їхні обличчя спотворені. Це саме той Бучанський район, в якому вбили і закатували вже більше тисячі людей. Підкреслю, цивільних людей, тіла яких ми знайшли, оглянули слідчі, відповідно, з експертами-криміналістами і передали до судово-медичних установ для встановлення кінцевої причини смерті. Але візуально ми бачимо, що людей катували, людей просто стріляли. На Київщині продовжують знешкоджувати вибухівку, яку щодня знаходять піротехніки. Рятувальники поділилися відео детонації боєприпасів, що виявляють в області. Подивіться. У ДСНС Київської області звітують, з початку робіт із розмінування рятувальники знайшли та знешкодили вже більше 26,5 тисяч вибухонебезпечних предметів, які лишили по собі російські війська. Зі Сполучених Штатів до України їде чергова партія військової техніки. Міністерство оборони США оприлюднило відео. На ньому бронетранспортери М-113 підіймаються на причепи вантажівок.
Це бойові машини, що призначені здебільшого для перевезення десанту. Вони повністю захищені від ураження вогнепальною зброєю та осколками артилерійських снарядів. Продумані так, аби швидко провозити бійців до зони бойових дій та відступати у тил. Одна така машина за раз здатна переправити 11 військових. Євросоюз запропонує відмовитися від російської нафти до кінця року всім країнам блоку, пише Bloomberg. Санкції ЄС вимагають підтримки всіх 27 держав-членів, і кілька країн, таких як Угорщина, тривалий час чинили опір. Однак цього тижня Німеччина, яка раніше була проти, висловила свою згоду на поступову заборону російської нафти. За словами співрозмовників Bloomberg, рішення про нові санкції можуть бути ухвалені вже наступного тижня на зустрічі послів ЄС в рамках 6-го пакета санкцій. Однак видання зазначає, що заходи спрямовані на те, щоб максимально вдарити по російських доходах від експорту нафти, можуть викликати потрясіння на світових ринках. Тож сплеск цін на чорне золото може навіть збільшити доходи Москви. Bloomberg нагадує, що через підвищення цін ЄС заплатив Росії за її енергоресурси вже 44 мільярди євро з моменту вторгнення в Україну. В Україні дефіцит пального. Про це інформують найбільші автозаправні мережі. 95-го бензину в столиці майже не знайти. Є лише преміум-аналоги на кількох АЗС. Чи очікує на українців паливна криза? Далі в сюжеті. З першого дня війни ворог намагається зруйнувати всю базову інфраструктуру України. За 2 місяці війни окупанти обстріляли ракетами кілька десятків нафтобаз по усій країні. Частина АЗС позакривалися, а на тих, що працюють, шалені черги і видають не більше 10 літрів в одні руки. Через дефіцит пального деякі автозаправні мережі вже встановили граничну порцію. Зараз у Києві немає бензину А95. Перший місяць, березень, ми витягнули великою мірою за рахунок Кременчуцького НПЗ, який працював, але він був розбомблений російськими ракетними ударами. Відповідно, це створило плюс той факт, що об'єктивно, ніколи європейський ринок не був готовий до такого обсягу поставки на Україну, тому що ніколи не було такої потреби. Великі постачальники вже законтрактували достатню кількість пального, але не можуть його завезти в Україну. В Європі не вистачає локомотивів та вагонів для транспортування великої кількості бензину. Відтак проблему з нестачею палива зможуть вирішити дрібні нафтотрейдери, які доставлятимуть паливо наземним шляхом – бензовозами, запевняє директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Цей вид транспортування обійдеться дорожче, ніж залізничний, відтак зросте і вартість бензину та дизпалива. Ця логістика, вона дійсно дорога, вона додає десь ще 2-2,5 гривні на літрі. І відповідно на початку травня будемо мати ще десь плюс 4-5 гривень до поточних цін. Також нафтотрейдери зіштовхнулися іще з однією проблемою – державне регулювання цін на пальне. Наразі гранична межа, яку встановив уряд, становить 34 гривні 10 копійок за літр бензину та 38 гривень 70 копійок за одиницю дизпалива. Сьогодні Кабінет міністрів опублікував свою постанову, якою відкоригував формулу розрахунку граничної ціни на нафтопродукти і, зокрема, збільшив там логістичну складову. Воно дозволить більшості компаній закуповувати пальне в Європі. Бензин десь буде біля 40 гривень, десь пальне 44-45 гривень за літр. На початку червня, переконує експерт, ситуація мала б внормуватися. Однак українцям доведеться забути про 92-й бензин. Оскільки в Європі його закупити неможливо, досі цей вид палива виготовляв лише Кременчуцький нафтопереробний завод, який знищили окупанти. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», «Марафон», «Єдині новини». Акторка та амбасадорка доброї волі ООН Анджеліна Джолі прибула до Львова з гуманітарною місією. Вона відвідала лікарню, де проходять реабілітацію діти, які постраждали внаслідок ракетного удару по залізничному вокзалу в Краматорську. Поговорила з людьми, які евакуювалися з зони проведення бойових дій, вислухала тих, хто у війні з Росією втратив домівку і все майно. А також подякувала волонтерам, які надають допомогу постраждалим. They must be in
Я розумію, що діти шоковані і що це дуже травматично для них. Але ви показуєте цим дітям, що вам не все одно, що їхнє життя мають значення. Такі новини на цю мить. Вже з 22-ї години марафон продовжить команда Суспільного. Колеги розкажуть про ситуацію на ринку пального і коли можна буде очікувати стабілізації цін. Також дивіться ексклюзивне інтерв'ю з волонтерами, які допомагають українським військовим бачити ворога з неба. На все добре!